Вітаю в ефірі телеканалу «Відкритий», працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Дніпровська журналістка презентує свою першу збірку віршів. Сьогодні про це будемо говорити разом з нашими гостями. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» авторка збірки Наталія Гейман та режисерка творчого вечора та презентації книги Тетяна Беремідзе. Я вас вітаю у нашому прес-центрі. Доброго дня. Пані Наталія, сьогодні вас вітаю, якщо можна так сказати, по той бік. Розкажіть, будь ласка, про книгу. Ми зараз поговоримо трішки пізніше. Хочеться проговорити трішки про автора самої книги. Окрім того, що ви журналістка, авторка, ви ще й волонтерка, займаєтесь волонтерською діяльністю. Щось підштовхнуло у вашому житті вас до написання і видавництва першої своєї збірки? Ну, ви вже насправді все розповіли про мене, мені вже немає чого сказати. Все, що ви зараз перелічили, волонтерство, життя, війна, Майдан, стосунки з людьми, все те, що я переживаю кожного дня, як і кожна людина. Тільки хтось може це змовчити, про це змовчити, хтось переживає це в собі, хтось це все змальовує в картинах, не знаю, там, в музиці, а в мене все це виливається у вірші, так вже стається. Тому, там, починаючи, да, з Майдану, з Революції Гідності і там, по сьогоднішній день, це і військові дії на сході країни, російсько-українська війна, і стосунки з людьми, з моїми близькими людьми, з моїми друзями, стосунки між іншими людьми, все це надихає, ну, я навіть не скажу надихає, все це той досвід і те життя, яке я переживаю, живу і змальовую в своїх віршах. Тобто писати ви почали вже в такому свідомому віці, чи це починалося ще там, не знаю, з дитинства, як у багатьох поетів? Ну, я не знаю, як у багатьох поетів, у мене почалося з дитинства, але це було таке, там, сонечко сяє, там, травичка росте, так, і, ну, хоча перший мій вірш був насправді про Україну. Я його зараз не пам'ятаю, і напевне, ну, десь я його колись знаходила, але, ну, не буду зараз тут позоритися. Але так от, щоб свідомо, щоб я розуміла, що я пишу, да, дійсно почалося вже в такому, в дорослому віці, я би сказала, дуже дорослому віці. А от ідея видати саме збірку віршів, коли прийшла вона і як до цього ви вже от зараз дійшли? Ну, власне, ідея видати збірку прийшла Тані Беремідзе. Ну, вона мене до цього підштовхнула, вона мене до цього привела. Два роки тому, коли ми, власне, познайомилися, ми придумали зробити мій творчий вечір, який так і називався тоді «Лінія світла». І на цьому творчому вечорі Таня запропонувала зібрати гроші на мрію, да, тоді так було написано. Так. Гроші, так. Ну, там, на мрію стояла така коробочка. І, власне, тоді виникла ця ідея, це бажання Тані перейшло в моє бажання, вже так сталося. У мене таке відчуття, що ми з тобою знайомі довгий-довгий час. І дуже мені приємно, що ця книга має таку назву «Лінія світла». Тому що «Лінія світла», ось я собі стільки раз запитувала, що для мене «Лінія світла». Ось це моя мрія. Коли ми мріємо, ми намагаємося щось змінити в своєму житті. І це обов'язково пов'язано з щастям, здійсненням мрій, цілей. Ось тому мені дуже приємно, що зараз ця книга ось тут передо мною, перед моїми очима. І так, це мрія. Ви, пані Тетяно, ви неодноразово були організаторкою, режисеркою багатьох фестивалів у Дніпрі. Да. Зараз, от коли вже пройшов час, книга є на нашому столі, вона є серед читачів, потім ми про це теж більш детально поговоримо. Ви можете вже сказати, от дати відповідь на запитання, що було складніше, організовувати якісь масштабні фестивалі для всього міста, чи, ну, назвемо це так, просувати літературну творчість, літературну діяльність у маси? Розумієте, творчість – це такий процес, в якому завжди буває щось складне, але потім, коли ти знаходиш ці риси, які в тебе є найголовнішими, тоді
ты выстраиваешься на такую волну, и она тебя несет, и все заканчивается, и все разрешается. И нет такого понимания, что что-то лучше, что-то хуже, что-то сложнее, что-то легче. Это творческий процесс. Там все интересно, и все имеет свой смысл. Для чего, зачем, с кем. Тому мені дуже приємно, що Наталка Гейман – це сучасна поетеса. І я для неї роблю цю справу. Мені дуже-дуже легко, тому що вона розумна, чуйна, чесна людина. Що ж, прекрасна відповідь. А давайте одразу ми вже поговоримо і про презентацію, коли вона відбудеться, що чекати від презентації, хто може її відвідати. Це до кого питання? Будь ласка, хто давайте може відповісти? Я добре. Можу продовжити. Презентація відбудеться 28 лютого о 17 годині в ресторані First Wave на Короленка 3. Це колишня піца ветерану, це ресторан, який належить учаснику бойових дій, моїм хорошим друзям Андрію та Ані Сарвірам. Дякую їм за те, що вони нас туди впустили. Тому це взагалі святе місто, будь ласка, я додам. Ми там з Наталкою познайомились, і там всі наші репетиції, так скажемо, творча праця відбувалася в Фьосвейві. Мені це дуже приємно, дуже класне місто. І там ми також додам. Наталка – наша вчителька української мови. Може, для когось це ще неізвісно, що у нас в Дніпрі є клуб, який намагається навчити людей, які хочуть навчитися українською мові. Наталка це робить по понеділкам. І всі, кому цікаво, приходьте до нас. First Wave. Так, заходьте. Презентація маленька. Так. Ну і власне... Може відвідати бажаючі будь-які? Будь-хто бажаючий може відвідати нашу презентацію. Єдине прохання там слідкувати так зараз за своїм здоров'ям, щоб ми не підвели ні власників ресторану, ні один одного. Якщо ви почуваєте себе недобре, то краще побудьте вдома, книжку я вам вишлю, там зустрінемося згодом. Буде відео. Да, кожен отримає. Можливо, ми будемо робити навіть стрім з презентації. Так. Але не наражайте ні себе на небезпеку, ні інших. І, тобто всі бажаючі можуть прийти за умови, якщо вони себе гарно почувають. А що буде на презентації, я думаю, про це краще розповість Таня. По-перше, на презентації буде Наталка з її книгою. По-друге, вона буде нас знайомити зі своїми друзями, які внесли вклад в її творчість. Кому вона посвящала свої строки, з ким переживала, з ким чувствовала. Ці люди приєднаються до творчості Наталкіної і будуть читати її вірші, розповідати про неї. Може, для нас відкриються якісь такі риси її характеру чи житті, які ми з вами не знаємо. І буде музика. До речі, буде Славко Вакарчук не в реальному житті, не особисто, на жаль, але його музика буде присутня на вечорі. І вона буде, на мій погляд, допомагати Наташі пізнавати те, що вона є той українською музою нашою, моєю українською музою. І в общем, приходите. Я немножко потеряла свою мысль, потому что очень сложно презентовать. Я просто вот проживаю сейчас каждую минуту, как это будет в 5, в 5.15, в 6, как Наташа будет читать, и я уже там. Поэтому мне сейчас сложно очень не терять свою мысль и не ошибаться. Это будет прекрасный вечер, где каждый из нас может почувствовать что-то свое, найти свою линию света,
і к ній стремитися, або відчути, що вона здійснилась у кого. І чим більше буде таких людей, у яких будуть здійснюватися їх мрії, тим світ стане кращим і щасливим. Дякую вам за відповідь. Пані Тетяна, у вас є улюблений вірш Наталії? Так. Ось тут в мене такі закладочки синові. І в мене багато віршів улюблених. І я ось тут я догадувалась, що ви, мабуть, предложите щось зачитати. І я скажу, у мене є вірш, який я вчу вдома кожен день. У мене є маленька проблема з українською мовою, але я дуже стараюся, намагаюся її розмовляти. Тому я кожен день вдома готуюся до воскресіння, до неділі, вибачаюся. А стих в мене є, да. Будь ласка, давайте його послухаємо, щоб ми розуміли взагалі, яка тематика віршів, тому що ми так окреслили нібито, але хочеться більш детально заглибитися. Так, познайомитися. Може, там воно щось таке. Наташины стихи, они о разном. Они очень чувственные, очень действенные. И мне иногда кажется, что она так тонко чувствует людей, и в каждом ее стихе даже есть какой-то, как будто она отгадывает что-то, что должно было, предсказание, как будто что-то должно произойти. Мы этого не знаем, а она уже знает. И очень здорово она пишет о том, как может завтра выглядеть твоя жизнь, каким бы ты хотел ее видеть. И когда у тебя есть сложности, трудности, ты открываешь ее стих, и ты понимаешь, что ну вот же оно, вот так может быть завтра, вот так есть сегодня. И все прекрасно, давайте посмотрим, поднимем глаза вверх и посмотрим, как жизнь прекрасна, несмотря ни на что. Поэтому я прочитаю сейчас ось такий вірш. Пам'ятай, що день починається наново, що світанок з туману народжений, твоя посмішка в суміші з кавою, це як світло, точніше її сходження. Крізь зачинені вікна чи їхню відсутність, у крижині потрісканих душ, намагаєшся істину в шумі почути, завмираєш на мить, ані руш. Заплітаєш у коси світи та комети, кожен рух на серці тонка межа. Там під кригою пам'ятні з неясних сюжетів, там під льодом чуттєва і ніжна душа. Скажуть, з долею битися марно, скажуть, довго стояти снігам. Пам'ятай, що день починається наново, і молися своїм богам. Ось дякую там. Вам. Чудове виконання і чудовий вірш. Пані Наталя, а у вас буває таке, що перечитуючи власні вірші, от вже у готовій збірці, ви думаєте, ой, це б я краще переробила, це прибрала? Ні, я завжди пишу так, ніби це не чернетка, а чистовик, тому ні, і нічого я би не переробляла, як написалося, так і написалося. Значить, я в цю саму мить, коли писала, відчувала саме те, що я і хотіла сказати. Тому пропоную зараз так ми плавно від вірша до вірша. Прочитайте, будь ласка, можливо, розумію, улюблений вибрати неможливо, але все ж таки. Я прочитаю улюблений вірш, мені так здається, що він улюблений, головної редакторки одного телеканалу. Не будемо говорити якого, але дихай, будь ласка, дихай. Дозволь собі цю тривіальну розкіш, коли навколо гуркіт і коли тихо, коли кава з корицею в суміші. Дихай, хоч вчора було так гірко, боліло нестерпно і віра втрачала риси. Дихай, навіть коли закінчиться плівка і лицарі в землю опустять списи. Вдихни один довгий солодкий раз і видихни також довго. Нехай це коротке дихання лиш на час, нехай після не лишиться вже нічого. Дихай, будь ласка, дихай. Єдина можливість, щоб далі не сталося. Коли тобі добре або коли лихо, нехай все пропало, але ж дихалось. Я розумію, що у нас формат прес-конференції, але хочеться поаплодувати. Чудово. Я вражена і сподіваюся, наші глядачі обов'язково дослухаються і звернуть увагу на вашу чудову збірку. Скажіть, ось тоді, 2 роки тому, коли був творчий вечір, коли ви вирішили, що збірці буде бути, коли ви збирали на мрію,
якось цей поетапно все це відбувалося, як зараз, можливо, нас видивляться такі ж натхненні люди, які мріють у майбутньому випустити свою збірку. Давайте зробимо таку для них невеличку серію порад, що треба для того, аби згодом випустити власну книгу. По-перше, потрібен якийсь матеріал, та, в якому ви впевнені, і який би ви хотіли показати світові і ну там поділитися ним. Так? Цього матеріалу має бути досить для того, щоб достатньо для того, щоб ви сіли, все передивилися, не знаю. Щось викинули, щось, можливо, додали, але він має бути настільки чіткий і зрозумілий для вас. Оце я хочу показати людям. Наступний крок – потрібно просто знайти своє видавництво. Мені пощастило з видавництвом «Ліра», це наше дніпровське видавництво, які чекали мене 2 роки, в які я зайшла спочатку в 2019 році, прийшла і сказала, от мої вірші, я хочу їх видати. Вони сказали, добре, видаємо. Потім я дала відбій, там, за якихось причин, що в мене не вистачало грошей, чи ще щось таке. Вони чекали, мене чекали, кожного місяця мені писали, ну що. Тобто вони таким чином, якби, ну я їх розумію, і розумію, що вони зацікавилися цією збіркою. За 2 роки я до них знову прийшла, вже трошки з іншими віршами. Я часто нашла цих людей, які далі... Так, допомогли. Потрібно наступний крок. Да? От ти знаходиш видавництво, яке тебе підтримує, яке тебе чекає і готове з тобою співпрацювати. А потім мають з'явитися люди, або ти сам, або ну, в моєму випадку мені пощастило. Знайшлися люди Олена Танасійчук, Юля Ворожцова, які підтримували, які надихали, які, скажімо, от прописували мені дорожну карту, як мені рухатися. Юля Ворожцова мені придумала обкладинку. Олена Танасійчук постійно мене смикала, там, штовхала, там, шукала мені можливість знайти гроші. Ну, тобто, от такі от якісь моменти, вони варилися навколо мене. Я, по суті, крім того, що я писала, я, по суті, нічого не робила. А наступний крок – просто знайти людину, яка тобі намалює цю обкладинку. І в моєму випадку, я хочу про це сказати обов'язково, обкладинку мені намалювала переселенка з Криму, дружина військовослужбовця, які виходили під час анексії Криму з військової частини. На руках в неї була 10-місячна дитинка. Оксана Робко, я дуже їй за це вдячна. Мала честь познайомитися з її чоловіком, офіцером. Тобто, ну, це настільки потужна для мене обкладинка, людина, яка її робила, що от, не знаю, мені про це хочеться весь час говорити. От, і, власне, з цим всім добром, з ідеєю обкладинки, з віршами, з певною сумою грошей і з такою потужною підтримкою, я зайшла у видавництво «Ліра», знову ж таки, кажу, все, я готова, здаюся, от вам все, от вам гроші, малюнок, ідея, вірші, все. Ми підписали договір, і за 3 тижні з'явилася лінія світла. Тобто видаватися самому – це реально, просто от потрібна така потужна дійсно підтримка, як ви сказали. Потрібні, так, да, кошти, потрібна підтримка і потрібне велике бажання. Насправді більше нічого. В видавництві все допоможуть, підкажуть, шрифти, оформлення, все це, ну, тобто, якщо є спеціалісти у видавництві, а вони є, то нічого немає неможливого. Ти тільки приходиш з власною ідеєю, навіть якщо в тебе немає цієї ідеї там, по оформленню, тобі її підкажуть все одно. Дякую за відповідь. І підсумовуючи нашу прес-конференцію, де можна придбати книгу, чи є вона у вільному доступі зараз? Так, вона є в мене особисто, її можна буде придбати на презентації, хотіла сказати, на прес-конференції. Її можна буде придбати на презентації 28 лютого, 17.00, Короленко 3, ресторан First Wave. Особисто в мене. Ну, я не буду на касі, але... Мене може бути придбати. Що ж, я вдячна вам за нашу сьогоднішню прес-конференцію, за наше спілкування. Говорили про першу збірку віршів Наталії Гейман «Лінія світла». Разом з нами була авторка збірки Наталія Гейман та режисерка творчого вечора та презентації книги Тетяна Барамідзе. Ще раз вдячна вам за прес-конференцію. Дякую вам. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте.